2018-й б'є рекорди. Обладміністрація Дніпропетровщини презентувала підсумки роботи ЦНАПів. Торік вони надали 1 мільйон 200 тисяч послуг. Це вдвічі більше ніж у 2017-му. Наразі на мапі області 57 ЦНАПів серед надбань року, оснащення новою технікою. Так, 15 центрів уже мають обладнання для видачі біометричних паспортів. І ще 5 ЦНАПів на нього чекають. Кількість мобільних кейсів збільшилася з 5 до 22. Ці портфелі нашпиговані технікою і дозволяють обслуговувати населення вдома. Також в арсеналі області тепер два ЦНАПи на колесах. Це вантажівки, що за кілька хвилин перетворюються на повноцінні офіси. Їх відряджають у віддалені населені пункти. Також минулого року розробили програму розвитку ЦНАПів. Для персоналу провели 25 фахових тренінгів для народу 17 святкових флешмобів, але відкрили торік. Всього один новий ЦНАП ситуацію виправлять у 2019-му. У планах одразу 10 центрів. Перший з'явиться у Томаківській громаді. Влітку буде відкритий ЦНАП в Петропавлівському районі, зокрема в Миколаївській об'єднаній територіальної громаді. Але вони вже придбали, обладнання зараз займаються питаннями підключення до захищених каналів зв'язку. І очікуємо єдиний ЦНАП при районі державній адміністрації це Дніпровський.